Шеф. Може до бабки викатати яйцем? Ні, ми це не будемо показувати. Ти що? Добрий день. Привіт. Значить, сьогодні задача. Зрозуміти, що таке коронка, яка вона буває, для чого вона використовується. Ну і вивчить, мабуть, так, сходу весь портфель продукції АДТНС. Так? Прошу. Давайте починати. Почнемо з коронок для мокрого сверління. Тут я не можу вдавати, що я не знаю, що це таке. Я знаю, що це таке. Невже ти стикався з таким в своєму житті? Так, у мене є сотня таких оранжевеньких, гарненьких короночок. Ну, розказуємо. Як воно працює? Що це? Стандартна коронка. Довжина 450, посадка 1,1/4 дюйма, підходить під 90% всіх сверлильних машин на ринку. Сегмент наварений, тип сегмента RS6, наварка лазером Лазером? для забезпечення міцності з'єднання. Є у нас 4 типи сегментів, але, звичайно, коронки представлені в одному, самому ходовому, самому універсальному сегменту – це RS6. Він універсально працює по більшості типу матеріалів: армований бетон, неармований бетон, цегла, асфальт, граніт і так далі. Асфальт? Навіть асфальт. І саме цей перехідник, він використовується під керновідбірники для асфальту. Спеціальні герцовські коронки, які цей адаптер дозволяє сумістити коронки АДТС з даним керновідбірником. Так, окей, 4 типи сегменту, так? RS6. 4 типи сегмента. Давайте почнемо з самого твердого і будемо йти до самого м'якого. Який самий твердий? RM7H. Саме твердий сегмент використовується відповідно для оптимальних показників по неармованому бетону, по слабоармованому бетону і по тому самому асфальту. Цегла. Цегла в тому числі. Ну, тобто все, що м'яке, базовий матеріал м'який, ми буримо максимально твердим сегментом, правильно? Для того, щоб отримати максимальний ресурс і швидкість там адекватна. Саме так. Так. Але все-таки зараз на вершині продаж сегмент RS6. Чому? Універсальний сегмент, який сверлить армований бетон, неармований бетон і так далі. Всі ті матеріали, які були названі при представленні цієї коронки. Недаремно ми приймаємо весь парк готових коронок саме з цим сегментом. Добре, а якщо в порівнянні з RM7H, наприклад, ресурс у нього трошки менший, я так розумію, правильно? Так, саме так. Він Але м'якший швидкість- за RM7H, але Швидкість буріння більша. швидкість більша. Іноді ми суміщаємо ці два параметри, ці два сегменти і паяємо мікс, підбираючи таким самим оптимальне рішення для клієнта і під клієнта. Після RS6 йде сегмент RS7. Він м'якший, ніж RS6, відповідно, в нього перевага – це його ціна, але він дає менший ресурс, ніж RS6. Коля, як це все запам'ятати? Не треба запам'ятовувати, потрібно знати мій телефон, дзвониш, і все Телефон рішаємо. буде, друзі, телефон буде під відео. І посилання на сайт, на інстаграм і на все, що в АДТНС є, правильно, буде під І відео. не тільки про це, буде ще посилання на каталог з 4 нашими торговими марками. Тут повна інформація про ресурси, про таблиці позиціонування, чим ці сегменти відрізняються при сверлінні і так далі. Так, ну я ще бачу, що 4-й, RS7X. Саме цікавий, це саме комфортний сегмент для буріння, оскільки він забезпечує максимальну швидкість, Так. максимальну легкість проходження арматури. А який в нього недолік? Ну, маєш бути якийсь недолік. Недоліків у нього немає. Ціна тоді має бути. Ціна, звичайно, відрізняється від інших сегментів, які представлені тут, але ціна перекривається комфортом сверління.
Унікальність цього сегмента в тому в розташуванні алмазів. Орієнтовне розташування алмазів саме забезпечує швидкість проходження арматури. Для тих, хто не в темі, дуже часто задається питання, який зв'язок між Дістаром і АДТНС. Виробляється на одному заводі, всі 4 торгові марки. Користувач сам вибирає, що йому краще. Так, хто старший брат, Дістар чи АДТНС? Ну, а ДТНС почався на Дістарі. Тобто все-таки Дістар, батька ДТНС, Старший можна так сказати. батько Дістар, АДТНС син. Так, з коронками для мокрого буріння більш-менш зрозуміло. 4 типи сегменту, різні характеристики, різні швидкості, ресурси і так далі. Є перехідники на інші Ага. виробники, на інші сверлильні машини. Є, вже сказано, під керноотборники для сверління асфальта. Є подовжувачі різної довжини. Я це ще не зрозумів, давайте з хвостовиками. Коли Коля каже дюйм з четвертю, це мається на увазі зворотня сторона такого переходника. Або такого. І це 2 типи перехідника. Це, наприклад, для хілки ДД-150-130. А це, я так розумію, під хвостовик того ж самого хілки може бути. Або не хілки. Хілки. Тільки хілки. Тільки хілки, але потребуючи оригінального хвостовика. А в тебе він є? Він є не у мене. Ага, він є у мене. Поясни, для чого Те це? саме 1/4, Це зрозуміло. Зверху що? але це перехідник не під хілки. Керновідбірник Гюльц для того, щоб перейти з нашої коронки на цей керновідбірник, використовується такий перехідник. Це один з перехідників. Зрозуміло. Так, давайте з діаметрами розберемось. В коронки для мокрого буріння є діаметр мінімальний і максимальний який? Від 32 до 500. Ясно. Давайте, мабуть, скажемо про те, що є різні типи хвостовиків. Що є хвостовик дюйм з четвертю, а є хвостовик 1/2. І це важливо, насправді. Чому важливо? Тому що, щоб поставити отакий подовжувач, на цю коронку ви його не поставите, бо Він не він пройде по діаметру. Він має діаметр більше, ніж сама коронка. І ви просто упретесь подовжувачем в бетон або в базовий матеріал. Тому на маленьких діаметрах є отакий хвостовик 1/2, і до нього подовжувачі Подовжувачі від так само 30 є. мм чи 28 Діаметр подовжувача 29 мм, тому вже з 30-го діаметру ви можете можна подовжувати. подовжувати, набирати будь-яку довжину, в принципі. Яка максимальна довжина тобі відома, бурилась з подовжувачами, наприклад, дюйм з четвертю і з подовжувачами 1/2? Ну це 5 метрів, це не новина. З хвостовиком 1/2 так само розброс в діаметрі від 12 до 35. Ага, тобто по хвостовику 1/2 максимальний діаметр 35. Саме так. Але І подовжувати ми можемо коронки з 30 до 35. навіть до 42. Максимальний діаметр з хвостовиком 1/2 42. Працює з подовжувачем, так без подовжувача. Різниця сегмент RS6, про який ми вже говорили, або кільце А мінімальний 12 мм. 12 мм. Це під анкера. Зрозуміло. Це під анкера. І куди ми рухаємося в цьому напрямку? Рухаємося ми до різьбового з'єднання. Є модуль, який дозволяє швидше замінити самостійно кільце, яке вже сточилося, зносилося, просверлило своє і відслужило, поміняти на нове кільце, на новий модуль завдяки різьбовому А з'єднанню. чим це відкручується? Руками, плоскогубцями. Руками, вручну, воно має відкручуватися вручну і забезпечувати швидкість і легкість на об'єкт. І воно не зажимається настільки по різьбі, що потім його можна руками розкрутити? Так. Ще один перехідник дозволяє перейти з посадки 1/2 на 1/4. Закручуєте І тепер отак, так? Да? і погнали. Але, А це так нам, я казав, не але можна. це нам нічого не дає. Все рівно робочу довжину дає
Ні, 450. звичайно, довжину дає, але діаметр має бути вже який? 55-й чи 52. 60-й? 52 має бути діаметр, що вже А в шестигранника який діаметр? 47. Ага, тобто цей подовжувач дає можливість подовжувати коронки від 52 мм. Ще, я думаю, потрібно сказати про довжину коронок. Це стандартна довжина коронок Стандартно 450. Але ось Є поруч стоять. коронки, які мають довжину метр, в принципі, забезпечують вибурювання арматури для того, щоб не ламати керн в процесі сверління, мати можливість зробити отвір наскрізь. По цим коронкам питання. Це метрові, так? Це метрові. Є ж, мабуть, і двохметрові, 1,5-метрові. Теоретично є На заводі їх під замовлення. роблять. Під замовлення їх можна замовити. У нас вони є і 2-метрові, і потім вони стають потихеньку 1,5-метрові. І ще питання, я так розумію, що стартувати з цієї коронки неправильно трошки, так? Потрібно короткий варіант цього ж діаметру. Я думаю, що набагато зручніше спочатку почати звичайною стандартною довжиною, потім перейти до Але залежить Більше. все від задачі. Бувають такі задачі, коли легше встановити зразу метр подовження станіни і зразу поставити метрову коронку. В принципі, по цим коронкам все. Пропоную до сухого сверління перейти. Я звернув увагу, тут є така якась голограмка. У вас підробляють? Звичайно. Блін, я думав, тільки хілки підробляють. Дістар підробляє тільки так. Це Ага. спеціально для захисту. Ну я бачу, що промарковано все, і коронки зверху маркуються. Це для зручності робиться, щоб можна було відразу зрозуміти, який діаметр, не шукаючи. Так само і в упаковці йдуть. А голограмка це чисто захисний варіант, правильно? Так. Вона більше ніякої функції не несе. Ну, Але гарно. не допомагає сверлити це точно, але допомагає От захищати. я хотів спитати, наскільки подовжується ресурс коронки, коли на ній голограма? Відсотків на 5 додає? Ми будемо вірити в це. Друзі, я як недосвідчена людина бачу, що тут є темного кольору коронки. Буквально чорного. Дані коронки відрізняються, по-перше, довжиною. Ви бачите, що вони коротші, кількістю сегментів, типом сегментів і саме головне це застосування. Дані коронки використовуються для сухого сверління з мікроударом. На машинках типу Milwaukee, Ebenstock, Cardi. Bayer, Cardi. Зустрічне питання. А якщо її поставити на хілки, воно буде бурити? Буде бурити Але цеглу, повільно. цеглу і так далі на ура. Ага. По залізобетону все-таки рекомендуємо використовувати мікроудар. Питання. Сегментів менше, правильно? Сегменти Відносно менші, такого ж діаметру. вони іншої форми, вони всі орієнтовані для того, щоб забезпечити максимальну швидкість. Тому що ми не даємо воду. Не даємо воду. Спеціальна проточка так само все для того, щоб охолодити. Є адаптер для відводу шлама. Підключаєте пилисмок, є вихід на 1,1/4, сверлите без впливу. Підшипники, так? Да. Окей, наступне питання, яке мене конкретно цікавить, як людину, яка в цьому не розбирається. Наскільки відрізняється ресурс? По сегментам вже видно. Вже видно, що це не до порівняння речі. Кількість сегментів інша, Сегмент сам менший. сам менший орієнтовний алмаз. Ти хочеш насухо сверлити? Так. Ну, не буде вона працювати так, як вона має працювати. Оця Все буде таки- краще працювати. Так. Все-таки А яка довше Це- проживе? при якому застосуванні? При сухому. Звичайно, це проживе. Це А- взагалі може зупинитися. Якщо А- цієї сверлити цеглу, питань немає. Ця вона може буде так, сверлити. зализатися на залізобетоні в Так. середньому, без води вона залежиться, зупиниться. Вона буде Або просто. згорить. Або згорить. Ну так. Тобто просто спеціалізація абсолютно різна. Якщо потрібно бурити насухо, це ця коронка. Якщо ми буримо з водою, це однозначно ця коронка. Але теоретично ця теж з водою може бурити. Однозначно. Ну, якщо- Вона буде бурити з водою, але знову ж таки це позначиться на ресурсі. Ви можете цю коронку використовувати на звичайних машинках для мокрого буріння. Друзі, якщо вам цікава реальна різниця в ресурсі, в швидкості буріння, ви напишіть там в коментарях, якщо буде достатньо лайків, ми обов'язково візьмемо
ці дві коронки на одну типову задачу, наприклад, буріння залізобетону з водою і без, і спробуємо бурити так і так. Це, в принципі, все орієнтовано на ручне буріння, правильно? Не без станин. Ну, я думаю, що діаметри, які там до 120-го так, а великі діаметри, я сумніваюся, що можна буде без станини. 160 вручну по цеглі без питань взагалі. По По залізобетону. залізобетону. По залізобетону легше воду подавати і збирати її навіть тими самими колекторами, які знову ж таки у вас є, так? Так, є колектора, знову ж таки, тут представлений колектор під 160 діаметр, є менші, є зовсім малі для коронок, які ми розкажемо пізніше. За допомогою колектора фелесмока сверлити без шламу і води. Так. Бачу, тут теж модульна система, але ці модуля паяються. Вони не накручуються. Це флюс, так? Да? Да. Це плюс, всередині припой. Даний модуль для коронок мокрого сверління, але зараз вже виробляємо модуля для коронок сухого сверління. Вони вже в дорозі. А зараз ми можемо показати, як робиться проточка і напаюється модуль. Коля пропонує йти паять модуль, а мені цікаво ці речі. Ну, я не знаю, як ви, глядачі, а ми такі речі використовуємо досить рідко, і я їх бачу, в принципі, досить рідко, а те, що бачиться рідко, хочеться потрогати руками. Правильно? В двох словах, це подрозетники, які використовуються для сверління отворів, відповідно, для розет. Перфоратором. Перфоратора. Насухо. Насухо, без удару. Без удару. Тільки сверління. Бо нема тут побідіти. Указано без удару. Поставляється з перехідниками під СДС плюс центрувальним буром або без них. Так, ну це ж точно не під розетки. Це не під розетки, але так само це для перфоратора. Це що, для кондиціонера? Цегла, да, в тому числі. Цегла, піноблоки на ура. Сверлить. Бетон? Не армований. Не да. армований. Да. Ну, або слабо армований бетон. Сверлить так само в безударному режимі. Довжина укорочена, відповідає сухому сверлінню 320 мм на 450. Чи можна цю коронку подовжити там, на ті самі 40 см і пробурити? Стіна може бути 50 см, 75 см, 62, 80 плюс і навіть метр може бути. І в принципі по сегменту то коронка має це все бурити. А якщо немає подовжувача, то не зможе вона. Ну, тут варіант взяти 50 сверло, почати з подовжувачем і таким чином просверлити. Панове кондиціонерщики, напишіть, які у вас бували стінки по довжині, по глибині буріння. І як ви ці питання вирішували? По залізобетону плотному вона насухо не працює, ми ж це розуміємо. Ну, слабо армований бетон і неармовані матеріали. Але товщина маленька. Чи довжина коронки? Товщина базового матеріалу має бути невелика. Ну, перекриття, звичайно. Перекриття так. Кабеля, проходки через перекриття. Ну окей. Так, а що тут у нас є? Далі це коронки для сверління кераміки, керамограніту і граніту. Так само коронка для сверління отворів в керамограніті Угу. з губкою, яка використовується для охолодження. Додаєш воду, вставляєш, сверлиш. Ага. Все просто. Так це підрозетник чи що це? Да, 70-й діаметр для підрозетки. Для керамограніту. В керамограніті. Круто. А знаєш, мені іноді дзвонять і просять столешницю пробурити під краном. Якщо базовий матеріал сверління граніт, то використовуються Ну, скоріше, коронки штучно. граніт актив. Якщо це керамограніт, то можна використовувати такі вакуумні коронки, які забезпечують швидкість. А ресурс? Порівняння з граніт активом ця коронка буде сверлити швидше, але ресурс буде набагато більший в коронці по граніту. Ну це все насухо. Ну, тут є варіанти.
Тут є варіанти. Це не насухо, це з водою виключно. А як воду подавати? А, губка. Губка, я сказав, просто додай води. Я не можу запам'ятати цю просту комбінацію. Губку треба намочити, губка вдавлюється в коронку. Все, Коронку засверлюєш, потім витягуєш губку Боже, це геніально. засверлюєш. Це геніально. Так, давай по діаметрам. Тут які максимальні по Дивись, цим во, чорним. граніт актив. Від 6 до 46 подрозетник закривається такою коронкою. 70, да? 70. А це? Ці коронки від 6 до 70. В принципі, все те саме. Все те саме. Тут краща ціна, Менший ресурс. тут кращий ресурс. Окей. А тепер пішли паять коронки. Зараз будемо модуль паять. Пішли. Модуль має проточку. Угу. Треба зробити таку саму проточку Зворотню. для корпусу. Тільки зворотню, звичайно. І тут є флюс, і тут є припой. Так. Два в одному. Ну, є плюс, є припой, а зараз же ми поставляємо самі модуля без цього. Тобто або так, або так. Угу. Коронка готова, вже сьогодні поїде до задоволеного клієнта. Друзі, ми сьогодні показали практично всі коронки, які є в АДТНС і у Дістара. Можна, звичайно, копати глибоко, можна копати, як ми сьогодні. Якщо вам цікаво глибоко, контакти під відео, звертайтесь до Колі, звертайтесь в компанію АДТНС. Ще раз під відео буде посилання на наш актуальний каталог з актуальними цінами, з 4 торговими марками. Читайте, вивчайте, задавайте питання, дзвоніть. Додаткову інформацію надамо. А якщо вам сподобалось відео, пока. Пока-пока.